Друзі, вітаю всіх. Сьогодні хочу вам показати такий ніж, як Cold Steel ProLite. Його версія з клинком Clip Point. Хочу сказати свою думку про цей ніж. Для мене дуже дивний такий Cold Steel, тому що я звик до Cold Steel. Ви розумієте, це якийсь Recon, це якийсь Voyager. Раджа якась і все в такому плані, а це такий собі, скажімо, багаут від Cold Steel. До речі, я не знаю, який перше з'явився, чи багаут, чи ProLite. Ну, багаут, ті, хто в темі, ті знають, що багаут це не щось нове, це перевипуск старої моделі від Benchmade. А оце по типу багаута ніж, він дуже легкий, дуже міцний, різучий, невеличкий. Те, що треба для людини, яка полюбляє саме невеличкі, легкі ножі на кишені. Тому що я люблю щось більш поломовитіше. Цей ніж є також з замком Triadlock, як і більш старші, більш масивніші моделі. Це чудово. Але для того, хто не любить оперувати Triadlock'ом, це буде дещо складно, тому що тут він такий же, як на старших моделях, він дуже тугий. Ну, Triadlock, як є Triadlock. Такий має зовнішній вигляд він в складеному стані. Кліпса двохстороння, вона симетрична, перекидується на ліву сторону, також є додаткові гвинти тут, осьовий. Ну і все як в старому доброму Cold Steel. Ця модель відносно нова. Відносно, повторюся. Я не пам'ятаю, коли вона випущена була, але не така вона стара, як ті же Recon'и чи Voyager'и. Відкривається за двосторонній шпиньок, який по всім традиціям Cold Steel перекидується також направо-наліво, більшою або меншою частиною. Має отакий профіль клинка Clip Point. Він дуже різучий, має ввігнуті спуски. Із новим уже логотипом. Ось так от ProLite називається ця модель. Повісимо темляк на нього. Зручніше діставати, ніж з кишені. Кліпса тут дуже туга, як для такого невеличкого ножа. Але ж знову таки це Cold Steel, вони без цього ніяк. Оце якийсь термопластик. Лайнерів всередині він не має, так як Recon 1. Ну і той самий Triadlock міцний, який дуже тугий, але він забезпечує надійність клинка в відкритому положенні на всі 150%. Але знову ж таки йому притаманна така річ, яка не притаманна тому же лайнерлоку чи фреймлоку. Якщо ось сюди щось попадає між коромислом та клинком, до кінця він не замикається. У мене таке було. Я вдягнув шорти після прання, сюди ось залетіли якісь там ниточки, я так відкриваю, він отак от раз застопорився і до кінця не закрився. Оце є болячка Triadlock'у, хоча цей замок по суті самим міцним являється на ножовому ринку, але оця його дитяча болячка, від якої нікуди не дінешся. За цим треба слідкувати, особливо в якихось таких умовах, де якийсь є бруд і так далі. Хоча я повторюся, просто із шортів щось сюди набилося і клинок не відкрився до кінця. В руці в мене середня рука, він сидить впевнено. Можна взяти всілякими хватами, отак вкласти, різати, колоти. Упор тут не дуже розвинутий, і це ж не G10, це пластик. Рука сидить більш-менш відносно впевнено. Така насічка є, яку я не завжди розумів на ножах Cold Steel, це є на Реконі, також на Раджі на третій. Оця насічка, вона практично нівелюється тим, що тут коромисло Triadlock'а і палець буде отак гуляти по коромислу, а не впиратися у ці виборки. Якщо якось отак збоку, то ще можливо, а по суті вони не дають нічого. По сталі тут 41-16 круп, це неприхотлива нержавійка, яку дуже легко поправити, дуже легко підточити.
не маючи абсолютно ніяких там особливих навиків в заточних роботах цих. Це дуже інтуїтивно проста сталь, яку навіть на якійсь керамічній кружці, чи чашці, чи там мисці можна поправити взагалі без проблем, або підточити якоюсь наждачною бумагою. Ніж дуже легкий, він до 100 грамів. Єдине, що ріжуча кромка тут, звісно, і так невелика, плюс шпеник оцей двосторонній. Але ж знову-таки це не продуктовий ніж, а ніж на всякий випадок. Я люблю клинки під 100 мм, де можна розгулятися, так скажемо, більш ломовиті. Це не лом, це такий доволі таки добрий різачок, легенький на кожен день. Хто полюбляє цю модель, всім рекомендую. Вона, до речі, зараз наче вже не випускається, наскільки я знаю, тому що я дивився в інтернеті, купити цю модель можливості немає, по крайній мірі в Україні. Є вона ще, ця модель версії Tanto, але Tanto там також дає нам ще меншу ріжучу кромку. Точніше, вона формально вона довша, із-за того, що там ще одна отак ось ріжуча кромка. Але всі знають, якщо працюєш на дошці, то працюєш саме оцим кутом, або як на ворнкліфі, тільки кінчиком. Так що це для нарізки, припустімо, якоїсь там кухонної, враховуючи те, що тут не дуже довгий клинок, то версія Clip Point буде, мабуть, краще. На кишені сидить ось так, виглядає нормальна частина. І це в мене тонкі шорти, по суті, але тримаються дуже добре за рахунок того, що кліпса дуже туга. Це як і плюс, так і мінус. Для легеньких ножів туга кліпса – це не обов'язковий такий, знаєте, параметр. Але ж це cold steel, і це треба розуміти. Відкривається легко, закривається двома руками. Можна отаким чином скидувати собі на палець. Тут є незагострена частина. Якщо ви оперували ножами з замком Triadlock, то вам не складе проблему це все робити однією рукою. Дехто закриває там об ногу, але я не раджу це робити, тому що випадки бувають всілякі. Десь рука у вас спітніла чи мокра, і можна собі пробити ногу аж на раз. Тим паче, що тут проникаюча дія дуже добра в цього ножа. Cold Steel, в принципі, свої ножі рекламують і показують як дуже міцні, дуже надійні, такі, знаєте, тактичні, бойові, універсальні. Про цей ніж це сказати не можна. Це такий дуже класний EDC-шник на кожен день. Хоча, я скажу, враховуючи те, що тут Triadlock, міцне руків'я з цього термопластику, він витримає доволі таки непогані навантаження. Оце руків'я не грає, так як у Багаута. Я являюся хейтером Багаута, відразу скажу, тому що вони на старій моделі, за рахунок старої моделі, зробили хайп такий. І я не розумію тих людей, які повелися на той хайп. Типу, немає більше таких ножів легких, невеликого розміру, з повноцінним клинком. Та їх дуже багато. Це все вони досягли завдяки своєму маркетингу і зроблено в USA. Вони як патріоти, вони, для них USA це саме головне. Якщо там напис є, що це зроблено в Америці, все, вони будуть за цей продукт топити, і неважливо, наскільки він відповідає тому хайпу, який навколо нього розкрутили. Оце сорозмірний практично ніж із багаутом, по габаритам, він важче, грамів на 20 чимось чи на 30, які ви абсолютно не відчуєте на кишені. Я завжди це казав, я не розумію, як здоровий дядько може казати, що 100 грам, 120 для ножа – це тяжко. Я дійсно цього не розумію. Я носив Раджу другу, я носив Voyager XL, Tanto в мене був. Я не відчував ніяких там негараздів, тому що в тебе є ремінь, який тримає твої штани чи шорти. Ти ніж носиш, ти ж його не в руці носиш, а носиш його на кишені. Які можуть бути проблеми, я, якщо чесно, не розумію. Хто на це постійно сетує, що о, це тяжкий ніж, і як так можна його носити на кожен день. Та можна, якщо вам це подобається. Якщо вам не подобається, носіть, взагалі нічого з собою не носіть. А оцей ніж, наприклад, можна подарувати дівчині, дуже добре підійде.
Він буде і невеличкий, буде різати добре, і буде міцний. Вона собі не складе його на свої тоненькі, ніжні пальчики і нічого собі не поріже. І управлятись також, навіть з манікюром, натискати, складати буде все добре. Відкривати двома руками його можна, взагалі без проблем, оперується він дуже добре. Ось бачите, сказав дуже добре, а завдяки тугому тріадлоку трішки не дожав, він не склався. По суті, дуже гарний ніж. Дякую своєму підписнику та товаришу за цей подарунок. Користуюся ним по кухні, до речі, він з нарізкою справляється дуже добре. Щось, якщо це невеличке, він дуже гарно ріже і справляється з цим просто на ура. Якщо щось, звісно, якась робота більш масштабніша, туди він не береться. Там у мене працює або Зетеха моя, або Емерсон. Ну, скоріш Емерсон, тому що він у мене такий, знаєте, універсал. А цей ніж раджу прихильникам Cold Steel та тим, хто хоче щось собі невеличке. Якщо знайдете десь цей ніж в продажу, раджу. Сталюка неприхотлива, конструкція зрозуміла. Промити, продути можна без проблем. Ну і завдяки своїй міцній конструкції він вас не підведе. Дякую, друзі, всім за перегляд. Радий був вас всіх бачити. До зустрічі.